виборець хотів забрати собі бюлетень. Він собі вирішив, що це його власність, і він собі його забирає. Він вкинув замість нього якийсь листочок. Говорили люди, які бачили спостерігачі, що він був такий практично як бюлетень, тобто що його важко було відрізнити, а тільки колір інший. І він взяв, склав і тримав його.